Патрульна поліція моніторить дорожню безпеку. В Івано-Франківську у період воєнного стану правоохоронці несуть службу в посиленому режимі. Особлива увага приділяється правопорядку, коли місто на кілька годин занурюється у суцільну темряву. У вечірній час патрульні повсякчас наполягають на дотриманні дисципліни усіма учасниками дорожнього руху. Запобігти ДТП можуть не лише водії, а й пішоходи. Останнім рекомендується використовувати світловідбивальні елементи. Вони сигналізують про пересування людей під час знеструмлення вуличних ліхтарів та світлофорів. Користуючись нагодою, хотів би просити і керівників комунальних підприємств нагадати своїм працівникам про необхідність використання світлоповертаючих елементів, жилетів, флікерів, будь-чого іншого в темну пору доби, не лише при виконанні робіт, але і в побуті. Івано-Франківській мерії висловлюються про потребу залучення до контролю на міських автошляхах регулювальників разом із патрульними екіпажами. Вони могли б знизити рівень аварійності, особливо у вечірній час. Регулювальники, тобто, ну, це ваш найбільший, ну, мені здається, обов'язок, тому що все решта профілактика, а регулювальники. Люди дуже жаліються, що в вечірній час і ранішній час дуже мало регулювальників руху. Тобто мова йде на перехрестях, основних, де великий рух, тому що світло відключають, світлофори відключають. Чисто фізично ми не можемо на всіх перехрестях міста виставити регулювальників. Регулювальники виставляються, коли є, ми спостерігаємо критичну ситуацію на перехрестях. Дійсно, кожен поліцейський навчений, кожен поліцейський патрульної поліції навчений регулювати рух. Ми це вміємо і, відповідно, так, дійсно, це є наш прямий обов'язок у разі таких ситуацій. Але ми наголосимо на тому, що на перехрестях встановлені знаки, є розмітка, відповідно, водії роз'їжджаються по знакам по розмітці. Патрульні поліції заявляють, регулювальники дорожнього руху залучаються за критичних обставин, особливо у пікові години, коли треба розвести довжелезні затори. Наразі такі ситуації виникають на 10 вуличних перехрестях. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.